Як можна постраждати одночасно від непогоди, байдужості сусідів та постійної відсутності грошей в комунальній сфері? Дивіться у наступному сюжеті. У селі мешканки будинку 50 по вулиці Фрунзе мокрі стелі та підлога – не дивина. Адже вже другий рік поспіль через невідремонтовану покрівлю будь-які опади спричиняють до справжнього потопу, коли миски з водою наче вживаються в інтер'єр. Тоді Олені Щербак разом з двома дітьми та собакою доводиться тулитися в манесенькій кімнаті та лікуватися від постійної застуди. Сирість дається знаки. Вже ходила, ані ждіть до мая місяця, ми нічого зробити не зможемо, збирайте гроші. Обращалась ко всім сусідам. Ніхто не хоче здавати, потекла криша, я вчора теж ходила, почала говорити, буду, говорю, вас затаплювати, ну що мені залишається робити? У мене ребенок теж два місяці вже в садик не ходить, боліє, ніяк вичухатися не може, в хаті холодно, сиро. Я ж говорю, тут потече, невозможно спати, от потече, в залі теж. Та не одна Олена страждає від дощу в оселі. Мешканка п'ятого поверху іншого під'їзду теж пожалілася на дах, що постійно протікає. Та поки що скарги не привели ні до яких результатів. Комунальники тільки підрахували, скільки обійдеться Олені ремонт покрівлі. Це близько 4 тисяч гривень. Тобто виходить з кожної квартири, а їх 5 на стояку, по 672 гривні. Та сусіди відмовилися скидатися навіть потроху до серпня місяця. У власниці квартири такої суми теж немає, адже попередні два ремонти вона зробила за власний кошт. Самі ж комунальники стверджують, що через неякісний попередній ремонт покрівлі в таку сиру погоду не можна лагодити дах. Слід дочекати до тепла. Для того, щоб определить, откуда дійсно підтікає, значить, ми повинні или сорвати все повністю, а це капітальний ремонт по новій, или делать, м'яко говоря, частично, или хотя бы делать полностью ремонт подъезда, хотя бы быть хоть в чем-то уверенным. То есть это только капитальный ремонт там поможет, или это выход, или собрание жильцов, и будем решать жильцами. Но все равно это надо терпеть, как и было сказано нашими техниками-смотрителями, до, скажем так, пока не сойдет снег. Тож, як бачимо, банальна зміна погоди, і кишені постраждалих пусті, а нерви – на межі. І не тільки через сиру оселю, а й від відсутності підтримки самої держави та звичної людяності від людей, що мешкають поряд.